Загальна освітня школа номер 51 – одна з тих, що отримує конструктор. Усього 128 наборів. Кожному учню індивідуально. У другому Г – 30 дітей. Тут триває урок «Я досліджую світ». Школярі разом з вчителькою використовують цеглинки Лего. Дивляться відео про сонячну систему. Це сонячна система. Вона складається із Сонця, великих планет та дрібніших космічних об'єктів. Будуємо піраміду. Перше запитання – це перша цеглинка, потім нижче, нижче і нижче. Будуємо згори вниз. Розуміло? Так, перше питання. Яка планета сама найвіддаленіша від Сонця? Сама далека від неї. Обираємо. Мовчки, мовчки. На якій планеті існує життя? Друга цеглинка. Таким чином розвивається увага та пам'ять учня, говорить вчителька початкових класів Алла Місаренко. Мені дуже подобається, що я бачу одразу результат, що вони розуміють, а що ні. Це перше. Не тільки зворотній зв'язок, а я ще бачу, коли вони на уроках працюють з ними, вони проявляють свою творчість, свою уяву. Вони працюють з таким натхненням, їм подобається це. Вони переносять ігрову форму, як вони працюють і вдома з іграшками, вони це приносять на урок. І коли вони працюють з Лего, вони більш такі розкропощені, вони бачать, що це робота більш вільна така обстановка, і їм працювати легше набагато. Перевіряємо. Увага. Відповідь. Сама найвіддаленіша планета – це Нептун, помаранчевий. На планеті Земля існує життя. Семирічний Олексій Усатов займається з Лего другий рік. Ділиться враженнями. Це інтересно і воно розвиває мислення. Я запам'ятав, які планети сонячної системи. Меркурій, Юпітер, Венера, Сатурн, Марс, Земля. Сонце. А восьмирічний Олександр Прокопець з Лего зробив ракету. Я використовував яскраві цеглинки, ракета полетить на Марс. Відвідали урок української мови та літературного читання. За допомогою кольорових цеглинок школярі складають власну казку. Отже, корабель. На кораблі ми можемо побачити кого? Капітана. Ще кого ми можемо побачити? Кока. Умнічка. Ще кого? Боцмана. Молодець. Ще? Юнгу? Ще? Кожна цеглина конструктора позначає предмет чи персонажа казки. Вправо розвиває уяву дитини та пам'ять. По морю плив великий красний корабель, червоний. На ньому був кок, боцман та капітан та юнга. В них були друзі. Помаранчева мавпочка, папуга, песик та кіт. Капітан побачив у біноклі зелений берег, зелений острів та помрів, як він полежить на піску. Мені це подобається тим, що тут є багато варіантів. Є варіанти на спритність, є на уважність. Є просто гра. Є гра на фантазію. У школі працюють за матеріалами двох методичних посібників від фонду Лего. Шість цеглинок Лего та гра по-новому, навчання по-іншому. На уроках не тільки грається, говорить вчителька Оксана Волох. Використання конструктора іншим формам навчання не заважає. Поетапно на кожному етапі уроку влучно вводимо в урок саме елементи Лего. Тобто ми працюємо не весь урок, а елементи вводимо. За допомогою Лего ми впроваджуємо ігрові та діяльності методи навчання. Тобто, сказалось би, шість цеглинок, але скільки може вони дати дітям. Цей розвиток фантазії, уяви, моторика пальців, помасажувати самомасаж і взаємомасаж. Це дати можливість кожній дитині висловити свою власну думку, скласти свою власну казочку, помріяти про щось дуже цікаве, дуже незвичайне, фантастичне.
Начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Вичко поза камерою розповіла, в наступному році школи отримують великі набори конструктора. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.